Вітаміни. Вітаміни – це речовини, потрібні людині для росту та розвитку. Особливо необхідні вітаміни дітям. Вітамінів багато. Для зручності їх називають буквами латинського алфавіту – А, В, С та інші. Вітамін А впливає на ріст дитячого організму, підвищує його стійкість до інфекційних захворювань. Якщо вітамін А не вистачає, діти хворіють і погано ростуть. Міститься вітамін А у вершках, вершковому маслі, молоці, моркві, шипшині, помідорах, абрикосах та інших продуктах. Вітамінів групи В багато у бобах, сої, квасолі, у гречаній крупі, перловій та вівсяній крупі, пшеничній та інших крупах. У пшеничному та житньому хлібі з борошна грубого помолу. Якщо бракує вітаміну С, діти часто застуджуються, а за його відсутності хворіють на цингу. Вітамін С міститься в картоплі, чорній смородині, обліписі, помідорах, капусті тощо. Отже, щоб добре рости, необхідно вживати їжу багато на вітаміни, особливо молочні продукти, овочі та фрукти.